Да, вони розірвані, але вони, мабуть, зберігають те тепло, яке воно було з ним. Запоріжанка Зоя Похмельних показує улюблений годинник сина, військовослужбовця 60-ї окремої піхотної інгулецької бригади Сергія Похмельних. Каже, він зупинився через 2 тижні після загибелі Сергія. Улюблена річ. Він її ніде не знімав. Де б він не був, в яких передрягах, потім і військових там операціях, він казав, мама, вони вже були і в воді, вони вже і там були, і там їх розбивали, і там вони в мене падали, але вони завжди йшли. З 2006 по 2008 рік Сергій Похмельних навчався у Запорізькому обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник». Педагогиня-організаторка навчального закладу Діана Цимбал каже, запам'ятала його як веселого та відкритого хлопця. Я була у них куратором. І я пам'ятаю його добру, відкриту, щиру посмішку, на яку просто неможливо було відповідь не посміхнутися. З грудня 2016 року Сергій воював у зоні АТО у складі 2 артилерійських бригад – 55-ї та 45-ї, розповідає Зоя Похмельних. Він закінчив воєнну військову кафедру, отримав, да, молодший лейтенант, артилеріст, і він відразу попав на гарячу точку. От 55-ї дивізії, і там вони були 17-й, потім 19-й, 21-й, трошечки у нього перерва була. А так до 21-го, 5 років у нього був контракт. Коли розпочалася повномасштабна війна, Сергій Похмельних знову став на захист країни. Воював на Херсонському та Криворізькому напрямках. Він сказав, мама, мої всі там. Як я людям буду потім дивитися в очі, я не можу. Він все дуже оберігав нас і тому ніколи не казав, що там було, як було, що він там був контужен. Хлопці, які приїжджали, розповідали, що дійсно їх били за всього, що тільки можливо було. Зоя Похмельних каже, після війни син планував мандрувати та одружитися на коханій дівчині, але не судилося. 8 листопада 2022 року Сергій Похмельних загинув під час ворожого обстрілу поблизу села Дучани Херсонської області. Не тільки він, їх там накрили, дуже так тяжко, і більше всього удар прийняв він на себе, тому що встиг там молодят закинути там в бліндажі, а він так залишився. Той момент, коли він загинув, він повинен бути у штабі був, а він їх навчав. І він сказав, я трошечки ще побуду, я научу все, що треба, а потім повернуся. Нині Зоя Похмельних просить присвоїти її сину звання Героя України посмертно. Це потрібно не тільки як в пам'ять, а то, щоб люди все ж таки знали. Дар'я Пасічник, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.